питання денонсації угоди про Азовське море, Керченську протоку, воно непросте. Воно насправді досить складне, тому що, по-перше, в нас це може загострити безпекову ситуацію в Азовському морі. Ви бачите, що Росія лише продовжує більшу окупацію Азовського моря. По-друге, це може негативно вплинути на наш арбітраж, який зараз триває. І тоді в нас, тобто, вибити якісь аргументи Росія зможе. О каком обострении идет речь, когда и так Российская Федерация фактически на сегодняшний день оккупировала Азовское море и перебросила туда уже свои военные корабли, и с каждым днем все больше и больше наращивает свое военное присутствие? Я розумію, ми теж намагаємося туди завести і наші кораблі, і наші збройні сили, тому що ми розуміємо, Азовське море – це, в принципі, спільне море. Ми використовуємо його спільно, але Росія повністю порушує наші права, тому що вона не дозволяє нам робити, використовувати наші суверенні права в Азовському морі і в Керченській протоці. І саме тому ми і подали в морський арбітраж. Якщо ми зараз скасуємо всі міжнародні договори, які стосуються цих морських просторів, у нас просто потім можуть бути, скажімо так, певні проблемні питання саме в арбітражі. Тому що не буде юридичних підстав потім далі аргументувати, чому ми це зробили, якщо це буде йти від нас. Тому це питання зовсім непросте. Я б зараз не казала, що є якесь таке рішення просте, да чи ні. Я б сказала, що в принципі, мабуть, денонсація зіграє більше на руку росіянам на даному етапі. То есть правильно ли я понимаю, что на данном этапе денонсировать договор с Российской Федерацией об использовании Азовского моря пока такої речі не йде? Це питання, в принципі, стоїть на порядку денному як такому, але не можна сказати, що в короткостроковій перспективі воно настільки є реальним. Тому що Росія тоді взагалі окупує повністю Азовське море, у нас просто не буде виходу до моря. І тому зараз треба зважити всі за та проти і розуміти, наскільки нам це потрібно, враховуючи тим паче морський арбітраж. І це досить складна справа, тому що будь-який договір, який ми розриваємо, треба розуміти, як ми можемо використати той чи інший договір як юридичний аргумент в міжнародних судах. Тому нам не потрібно, щоб потім це був важель в Російській Федерації, яка прийде до суду. Так вони самі розірвали цей договір. Їм не потрібно Азовське море. Розумієте? Тому це дуже просто, я пояснюю зараз, але це можливо. Тобто в юридичних процесах Росія може використати будь-який наш необережний крок. Тому тут треба дуже зважено до цього підходити. Получается так, что Россия будет, вот, кстати, сегодня Россия с сегодняшнего дня, если я не ошибаюсь, снова возобновила задержки украинских судов из Бердянска, из Мариуполя. Це однозначне порушення, це однозначне порушення не тільки відповідно до договору, а відповідно до Конвенції ООН з морського права. І ми всі факти порушень ми фіксуємо і передаємо до морського трибуналу. Якщо ми так все денонсуємо зараз ці угоди, наприклад, якщо зовсім взяти іншу площину, дипломатичні відносини, з першого погляду однозначно потрібно було їх розірвати, мабуть, зразу ж. А зараз, коли ми бачимо, скільки там політв'язнів і яка там ситуація, і якщо нас зараз повністю заберуть звідти послів, посла в нас немає, дипломатів, консулів, генконсулів і так далі, ми просто втратимо зв'язок з більш ніж 3 мільйонами громадян України, які перебувають в Російській Федерації. І не зможемо їх захищати. Тому треба дуже обережно, виважено підходити до скасування, чи до денонсації, чи до припинення дій тих чи інших договорів. І ви знаєте, що зараз тут процедура вже була розпочата про припинення договору про дружбу і співробітництво, тому що всі аргументи ми використали вже в суді, які ми могли використати. Якби ми зробили це раніше, то це могли зіграти проти нас просто. Тому треба дуже уважно говорити, не емоційно, а саме з юридичної точки зору.